Заряджається отак. Зброя у нас кожним днем стає більше, зброя стає новішою, сильнішою. Це вже замітно кожному, хто хоч десь цим міг цікатися. Вона має зайти от в цей проріз. Плотно. Прицілились. Вистріл. І одразу вже на предохранення. Ще декілька слів на рахунок бойового духу, хочу сказати, який зараз однозначно знаходиться на висоті. Ми з кожним днем сильніші, досвідченіші, а ворог слабший. Вогонь! Ціль! Вірте в нас, вірте в ЗСУ, вірте в мене, наш підрозділ. Україна обов'язково переможе.